Шановне товариство, прошу взяти прапори. Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Для того, щоб наших побратимів було звільнено, для того, щоб справедливість перемогла. Слава Україні! Героям слава! Один просто ще трошки в залі зал. Свободу патріотам! Свободу патріотам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! 500 комуністів, а не патріотів! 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 Зараз є проходження до вас. Він за сьогодні перечитався. Спасибі за те, що підтримали тих людей невинних, які попали на таких обставин. Ви раптово попали? Ну як? Побачив. Ну значить, чого ви попали, називаєте. Я не хотів дати в голову Колесніченка і ніхто. Попав, зауваження зробив. Людям, які в цивільному тянули невідому людину по сходах. Як тянули? За ногу, за руку, і ще потім били. Тянули старшу людину, і ви зробили їм зауваження. І що? Отримав, ви подякував, що добре, що... В результаті вас побили, у вас крові ось, так? Біля машини, вони і заломили руки. Дякую. В принципі, я не очікував, що сьогодні я десь там потраплю додому. Це і величезна подяка народним депутатам Івану Зайцю, Ярославу Джоджику і Еліні Шишкіній. Без їхньої присутності, я думаю, теж не було б, власне, витримано законність. Ну і до того ж, свідки також дуже вдячні всім людям, які погодилися приїхати у час, коли вони вже були зі своїми родинами, просто щоб дати справедливі, чесні свідчення. Ми нікого ні про що не просили, всі сказали так, як було. А насправді було все законно і все було у межах норм, ну, звичайно, нашого Бога. Друзі, коли ми сьогодні сюди підійшли, власне, під цей районний суд, це я вже не пам'ятаю, котра це була година, ми зразу сказали, що ми будемо стояти тут до кінця, і ми будемо стояти доти, доки останній наш побратим не буде відпущений на волю. Ми сьогодні досягнули своєї мети, ми дочекалися, коли наші побратими повністю звільнені, і разом з ними ми йдемо з цього поля битви переможцями. Слава Україні! Героям слава! Все, що сьогодні відбувалося, це відбувалося з єдиною метою – упокорити і залякати українців. Приблизно так само, як їх намагалися упокорити у 30-ті роки поляки, проводячи пацифікацію. І якщо б хоча б одного українця сьогодні міліція змогла злякати або засудити, це була б поразка національної ідеї. Але насправді усі ми мали право робити і захищати свої права, і суд не зміг встановити провини жодного із тих українських націоналістів, які були. Оскільки жоден із націоналістів не є правопорушником, це означає, що влада просто нас боїться і намагається залякати. Але до тих пір, поки українці будуть збиратися і відстоювати свої права разом, до тих пір, поки вони будуть відстоювати свої права в судах, перед судами, перед райвідділками, до тих пір, поки їх буде багато, їх ніколи ніхто не зламає. І чим швидше і чим більше нас буде, тим швидше буде кінець цієї проблеми. Слава Україні! Також, напевно, ми хочемо подякувати судді, яка дійсно не зламалася, яка
винесла справедливе рішення, незважаючи на це, що начальники міліції, заступники сиділи і в голови судові, можливо, був якийсь тиск, але суддя молодець, винесла рішення справедливі, і патріотів українських всіх було вивчено. Дякую. На Майдан.